Інклюзивна освіта з рівними можливостями для всіх. Саме про це будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. І ми будемо не лише говорити, а сьогодні і покажемо практичну роботу, практичний досвід, який принесли з собою наші гості. Це Олександра Жигачова, викладачка мистецьких дисциплін Дніпро Арт Коледж, менторка проєктів для освітян і фасилітаторка підтримуючих зустрічей. Тетяна Войт, психологиня, тренерка з кризового консультування та розвитку психосоціальної стійкості, менторка проєкту для освітян і має друге призове місце у конкурсі «Психолог року 2015 року». Тобто я вас вітаю, що ви сьогодні у нас, сьогодні будемо говорити. І зможемо показати і вчителям, і батькам, і взагалі дітям, що можна зробити, так? Як можна покращити самопочуття кожної дитини. Так? Ну і дорослої людини, я думаю, також, тому що ми це все спробуємо зробити тут і зараз у нашій студії. Тож, давайте трошки в курс справи нас введете з приводу інклюзивної освіти, як взагалі у Дніпрі може вона розвиватися і що для цього ви робите, так? З кого почнемо? Давайте з Олександра. З Олександра, будь ласка. Справа в тому, що взагалі-то інклюзивна освіта є зараз у кожній школі і у кожному навчальному закладі. Це важливо саме для особливих дітей, яким треба соціалізуватися, навчитися сприймати світ навколишній, розуміти цей світ та, перш за все, розуміти себе, щоб вони мали можливість бути у цьому світі дуже-дуже великими фахівцями і вкласти свій вклад так, у розвиток суспільства. І є вже приклади, як це можна зробити, як дітей можна розвивати, на якому рівні це ми можемо робити сьогодні, так, пані Тетяна? Дивіться, вдома у кожного є елементарні пристосування. І їх можна застосовувати в биту для дітей, для дітей, які мають певні особливості. І розвивати треба сенсорну моторику. Слух, нюх, тактильні відчуття. І нам для цього допомагає все, що навколо нас. Тобто давати дитині якомога більше всього пробувати, відчувати. Тобто можна пошуміти різними такими... Ого, да, я думала, це просто кубики, ні, це не а просто. Вони можуть звук. І різні пошуміти, звуки. Пошуміти, тактильно відчувати, наприклад, ось зараз ми принесли, будемо сьогодні з вами робити і практикувати тактильні відчуття, коли треба щось пощупати, але не побачити, або відчути. Класно. І це для цього ми можемо використовувати звичайні крупи, які в нас є вдома. Це може бути гречка, рис, це може бути пшениця, це може бути ячмінь. Можна брати навіть дрібну, подрібний ячмінь. Це може бути бусинки, якісь маленькі бісеринки, тобто все, що можна знайти вдома. Ховаємо це в якийсь мішечок або можна в шкарпетку. О, так у нас є. Це ж ці шкарпетки для того і зроблені. Так, так, так. Ми сьогодні з вами сьогодні вони у нас будуть для експериментів. Так, так. Такі гарні. І ще яскраві, бачите, ми ще і можемо кольоротерапією займатися. Кольоротерапію, так. Ну, беремо різні, так? Візьмемо один жовтий, нехай буде. Давайте беріть різні. Все, насипаємо сюди. Так, спробуємо, так. Дивіться. Бачите, а ви не знали, що треба з носками робити? Дивіться. Так. Ви можете прямо самі брати і насипати. Насипимо. Давайте. Давайте. Скільки? Зараз. І що ми насипаємо? Ми насипаємо, ну, беремо, насипаємо ручками. Угу. Так, обережно. Давайте покажемо, що ж ми насипаємо. Ми насипаємо рис. Нашим глядачам. Дивіться, у нас тут досить таки непогані є пристосування для того, щоб все це можна було зробити. А вдома, я думаю, в кожного є окремі чи тарілочки, чи там баночки, що там є, так? І ось різної форми, різної величини, розміру – це крупи, які можуть бути, чи бусини, і ви це можете, це змішувати треба? Так, це треба змішувати. А, угу, ну, зараз, можемо, а потім ми будемо що робити, ви вже розкажете, так? Так. А поки що змішуємо, насипаємо. Це буде спокуса спокоєм. Да. Спокуса спокоєм, це так давайте називається? Давайте я допоможу. Так, ми вигадали таке, але воно дуже доречне буде для діток, для пізнання світу. Ви можете
зробити мешечок, можна зробити, до речі, це професійний набор. Це не професійний. А це можна зробити непрофесійний набор, так? А потім будемо відбирати, так? Ми ж намішали тут? Ні, потім не будемо перебирати. Рис окремо, гречку окремо. Ми будемо зараз зав'язувати мішечок і... І заплющувати очі і вгадувати, що ми нащупали. Поки ви ще робите тарахтєлки-звінєлки, можна зробити власними руками, в себе вдома, що завгодно. Ми взяли такі яйця, це може бути баночка, скляночка, що завгодно. І дітям цікаво, дорослим просто, і можна займатися і вдома, навіть з дитиною цим. Mm-hmm. Mm-hmm. Оце і ще треба, так? Чи вже досить? Та ні, досить. Ми зараз просто зав'яжемо. Давайте ще пару кульок. Mm-hmm. Ми зараз з вами зав'яжемо. Зав'язуємо не щільно. Робимо, якби, знаєте, щоб він був як мішечок. Mm-hmm. Ось. Mm-hmm. Ось такий мішечок. І... Я просто, знаєте, ну, о, як приємно. Ну так, це ми ж тут відчуваємо десь, що є у нас. Так, ви повинні... тактильно відчути кожну крупинку, що ви там можете знайти. Угу. Знайдіть маленьку бусинку або велику бусинку. Я думала, знаєте, буде такий тест, а де там гречка? Ні, ні. Знайдіть гречку, покажіть, що там гречка. Знайдіть рис, горох. Ні, ну, насправді, то можна і так, якщо так, можна і так. Хочете. Якщо треба розвити дитину, познайомити з крупами, це більше застосовується для маленьких дітей. Давай знайдемо з тобою гречку, да, яка вона там. Або відчуєш ти рис, чи не відчуєш. Ну, тобто концентрувати увагу на певних дотиках. Це допомагає психологічно розвантажитись. В чому заключається це? Ми коли свої думки концентруємо і увагу концентруємо на мішечку, на тому, що ми відчуваємо, наші думки звільняються. Угу. Немає тривожних думок. І ми не почуваємося, наш мозок зайнятий, він не відволікається. Угу. А ми зараз хочемо сказати, показати, що у вас відбувається на тих зустрічах і групах, як так, люди реагують. Да. Я бачила, що вони досить таки активно рухаються. Активно приймають, да. Що це таке, що це за програма і чому вони рухаються взагалі? Це зустрічі... для педагогів, для вчителів. Зараз це нас... вчителі так себе так, ведуть? Так, так, так. Бачите, вчителі тихенько не сидять, руки не складають, а можуть поскакати, пострибати. Ну, їм же ж також треба звідкілясь. Це ми приходимо і розвантажуємо їх психологічно в неофіційній обстановці, щоб вони теж відчули, що вони люди перш за все. Ну, треба зняти на відео, показати учням, що вчителі так можуть робити. Вчителі так роблять із учнями. Вони потім це впроваджують в своїй практиці під час уроку, коли потрібно розвантажити, або коли трапляється якась надзвичайна ситуація. В колективі, да, може, навіть під час контрольної роботи, коли треба допомогти, то можна... Хвилинка, це цікавий досвід. Да, слухайте, так. Чому я вчилася давно, якщо зараз з'являються так багато різних технік, і що тут дуже важливо, що ми зараз дітям показуємо, що є можливість поводитися, як тобі хочеться. Ну, звичайно, є якісь рамки, мабуть, є якісь межі, але ось є час, коли це дозволено зробити. Так. А коли ми вчилися, то завжди було не можна. Недоречно. Недоречно. Це було недоречно. Так. Так, так. Ну що, оцей мішечок, він взагалі-то, як ми зрозуміли вже, допомагає нам розвантажити нашу психіку, так? Так, це допомагає і дітям, які мають певні особливості, розвантажити психіку, бо вони сприймають оточення інакше, не так, як інші люди. І в них відчуття збільшене, ніж у інших дітей. Або є певні зменшення, і їх треба тренувати. І ми можемо таким чином тренувати їх. Коли ми чуємо шум, у нас напрягається слух. Це одне відчуття. Коли ми до чогось доторкаємося, це інше відчуття. Задіється інша частина мозку. І тобто таким чином переключаються, створюються нейрони. Ми дізнаємося, що це шумить так, а це шумить отак. Угу. І
От таким чином вистроюються нейронні зв'язки у дітей. А скажіть, будь ласка, ось ви принесли ще і професійні набори, якими зараз керуються вчителі та педагоги. Так. Чим вони можуть бути цікавими і чи можна ними скористатися не лише для інклюзивних дітей, а ну, для усіх дітей, так? Щоб в класі, наприклад, не було різниці між тими дітьми, які потребують більшої уваги, так, і тими дітьми, якими теж потрібно займатися і їх теж розвивати. От як взагалі оця межа відбудовується, коли в класі є ще різні діти? Завдання вчителя взагалі, да, який працює також з інклюзивними дітьми, щоб не було оцього, знаєте, щоб був відчутний баланс. І підбираються для всіх методики, для того, щоб кожен поступово навчався. Якщо ви візьмете і спробуєте, да, пізнання світу на дотик йде, діти залюбки граються з ним, але діти з особливими потребами пізнають. Ви впізнали закритими очима цю мушлю? Що це мушля? Я просто бачила. Да. Ну, якщо не бачити, ну тут просто можна так подумати, що щось... Заплющіть, будь ласка. Давайте я заплющу. Ну, тут, на дотик як така м'якенька дуже тканина, не знаю, щось, войлок. Давайте тепер, добре. А давайте тепер ще. Так і є? Ще. Добре, перевірите мене. Ну, це щось із пластику, ну, тут щось або намальоване, або щось тут таке, не знаю, це пластик чи ні, чи щось природнє. Складно сказати. Ну, а взагалі форму просто опиши. Форму треба було сказати. Ну, так. Ну, пластик, вгадав. Пластик, вгадали. Матеріал хоча б, так? Ну, якщо так його добре вже відчути і потім подивитися, взагалі це цікаво. Так. Коли ти з заплющеними очима щось можеш вгадувати, так, то ти тренуєш і мозок свій, і тренуєш, як тобі там відчуття на дотик. Відчуття, так. І це взагалі цікаво для усіх. Так, для усіх, для дітей. Для дітей застосовувати. Ще в нас є арома-набори. Да. І діти, ми співпрацюємо взагалі з 10 школами, і в нас є школа номер 12, спеціалізована для дітей з порушенням зорових функцій. І як їм дізнатися? Да, вони дізнаються, будь ласка, понюхайте. Так. Існують різні набори, ароматичні, для того, щоб... Це, знаєте, класний запах, але він такий гострий, я вам скажу. Він просто зразу... Чим же це таким пахне? Що це? Що це за запах? Що це? Номер 5. Треба подивитися, що. Але такий, ну, різкуватий трохи. Він природній, так? Так, є інструкція до цих... Це саме природні запахи. І так само діти пізнають, ви сказали, так, що пластик, окей. А як камінці, так? Вони все пізнають на дотик. В 12-й школі навіть є пазли створені для дітей. І вони з задоволенням, вони такі фігурні, вони всі для дотикової, да, терапії, і діти залюбки збирають ці пазли. І дуже швидко, до речі. Вони дуже такі масивні і цікаві. Там є й динозаври, і якісь такі мультяшні герої. Да. Вони ж повинні познайомитись з ними. Звичайно. І вони це роблять на дотик. Завжди, якщо якась функція, да, організму є не в балансі, завжди компенсаторно включаються, вмикаються і різні сприйняття і відчуття, ті, які в нас є. І саме через відчуття діти пізнають цей світ. Ось зараз ми просто тут показали усе, що впливає на різні наші органи. Ну, так. І так, зору, слуху, і може щось на смак. Можна було би, наприклад, так, якщо б це вдома. У нас є тут зараз з вами. Є і на смак. І на смак. Чай можна, можете пригодити. Чаєм. Ну, все є, так? Тобто ми таким чином створюємо можливість дитині відпрацювати усі свої можливості, так? Відпрацювати все, що є в організмі. Так. Угу. І скажіть, будь ласка, от як вчителі йдуть на такі експерименти? Це 12 шкіл вже працюють з такою програмою. 10. 10? 10. 10. 10.
Так. У нас є зустрічі, і вони є, ну, вони такі розвантажувальні зустрічі. Є техніка, з якою вас познайомить Олександра, для того, щоб розвантажувати психологічно, оскільки вчителі, які працюють в інклюзивних класах, вони мають психологічне навантаження, бо це відповідальність, це і треба задіювати відчуття, почуття, бо емоції можуть зашкалювати, бувають різні ситуації. І тому потрібно їх розвантажувати. І цей рівень напруги, який внутрішній, треба знижувати. І є дуже добра техніка, яку можна застосовувати абсолютно, де ти знаходишся. Давайте її зараз зробимо. Вона довга чи не довга? Ні, вона не довга. Mindfulness Келлі Браунелл розробив. Це техніка усвідомленого пиття. О. Беремо наші... Беремо чай. Чай, так? Да. Відчуваємо його. Відчуваємо, який він, да, тепленький. Угу. Звертаємо нашу увагу на посуд, в який він, так? Угу. І починаємо дуже усвідомлено пити, як він потрапляє до нашого рота, да? Який смак в нього, яка температура. Чим він пахне, як ми ковтаємо, да, і зосереджуємо нашу увагу саме на всіх відчуттях, які в нас виникають в ці моменти. Ну, давайте. Давайте п'ємо. Для вас це незнайомий чай? Для мене він просто знайомий. Кожен день незнайомий. Незнайомий. От, якщо людина постійно його п'є, такий самий чай, то вона може, от сьогодні, наприклад, я відчула, що трошки така, є і гірчинка невеличка, тому що від лимона вона залишається. Коли просто п'єш його швидко, це одні відчуття, а коли ти його так усвідомлено п'єш, то ти розумієш, що він тут складається з багатьох складових. Так. І що вона перший смак відчуває, який має після смак, так. Де він у вас зупинився в тілі? Ваше тепло. А, у мене десь отут. І так повністю всю чашечку п'єш і, ну, насолоджуєшся смаком. Можна ще додавати якісь асоціації, з чим воно пов'язано, про що нагадує, може про якісь приємні речі. Розумієте? І це розвантажує психіку. Можна робити такі собі хвилинки відпочинку на перерві між уроками. Чудово. Цю техніку можна використовувати не тільки для пиття, для прийняття їжі можна її використовувати. Можна використовувати, коли ми займаємось якимсь хобі. Тобто бути тут і зараз і відслідковувати свій внутрішній світ. Я вам дуже дякую. Справді, дуже цікаві техніки ви сьогодні принесли. Ми тепер розуміємо, що потрібно розвиватися в будь-якому віці, коли б ви і де б ви не були. І взагалі наше життя може бути усвідомленим, якщо ми просто візьмемо ту філіжанку кави, наприклад, зранку, і просто посмакуємо легко, вільно, не за якийсь час, і ми це відчуємо. Так. Не просто його будемо ковтками, а ми відчуємо, що ми живемо. Так. Я вам дуже дякую за ці відчуття, за те, що ми сьогодні отримали в нашій роботі. Я сподіваюся, що так само можуть зробити і усі наші глядачі. Якщо вдома у вас все це є, я впевнена, що так, у всіх є, то ви можете цим скористатися. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення!